Дружня бесіда чи тролінг? Все ж таки, Ілон Маск поцікавився у посіпаки Путіна Медведєва, як там справи у Бахмуті, який Росія, до речі, намагається захопити. Отже, американський мільярдер написав це повідомлення під твітом російського посадовця, в якому той тішився відставці Лі Страс. Медведєв затвітив таке: до побачення, Лі Страс, вітаю, салат. Він, ймовірно, мав на увазі ось це жартівливе змагання, влаштоване таблоїдом Daily Star. Видання встановило веб-камеру напроти салату, щоб перевірити, чи зберігатиметься він довше, аніж керуватиме прем'єрка пані Трас. І ось Маск прокоментував цей твіт. Спочатку він написав Медведєву, що досить непоганий троль, а потім написав наступне: «До речі, як справи в Бахмуті?» Медведєв відповів Маску: «До зустрічі в Москві у день перемоги». Кінець цитати.